Прикордонники краю опинилися в епіцентрі бойових дій. Авіаційні, ракетно-артилерійські та мінометні обстріли. З квітня минулого року вітчизняні охоронці кордону зазнали майже 800 вогневих ударів від російських найманців. Вистояти вдалося далеко не всі. В ході збройних протистоянь загинуло близько 1000 військовослужбовців, серед яких 62 прикордонники, в тому числі 7 наших випускників та наш товариш по службі, прапорщик-дияк Павло Станіславович. Війна вимагає нових методів роботи. Наразі посилюється роль розвідки глибоких тилів противника за допомогою безпілотних літальних апаратів, таких як квадрокоптер «Фантом-2 Віжн». Прилад дозволяє вести оперативну розвідку на висоті понад 600 метрів. Даний апарат в Національній академії використовується для навчання персоналу, для надання первинних навичок користування безпілотними літальними апаратами. Завдяки ньому ми провели ряд операцій на місцях дислокації наших підрозділів і цим самим відкрили новий етап внесення прикордонної служби. Прикордонники не в змозі стояти на варті кожного метру кордону, тому на суміжних з іншими державами територіях чергуватимуть мотоманевренні групи. Вони оперативно реагуватимуть на ситуацію і виїжджатимуть за потребою. Посилять і інші прикордонні підрозділи. Це підготовка фахівців для Державної прикордонної служби, які можуть користуватись переносними зенітно-ракетними комплексами, протитанковими ракетними комплексами, крупнокаліберною зброєю. Все це ці фахівці готуються на базі нашої академії. Через війну на Донбасі цьогорічний випуск лейтенантів у прикордонній академії відбудеться 3 місяцями раніше, вже у березні. Проте випускники закладу спочатку нестимуть службу не у зоні АТО, а у південних, північних та західних прикордонних регіонах України. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.